Вітати кожного, хто прийшов сюди, наших літераторів, наших письменників, видавців, художників, діячів культури, всіх, кого сьогодні зібрала ця подія. А безумовно, найперше, я хочу привітати українського читача. Львівський форум – подія загальнонаціональна. Він дещо більший, ніж культурницьке явище у нашому житті. Це територія культури. Вільна від пошлості, нікчемності того псевдокультурного середовища, в якому досі розривається простір України і, безумовно, живе кожен із нас щодня і повсюди. Це, по суті, острів. Острів книжки, острів думки, на який хочеться пристати від цього бруду перевтіли з російщення, хохлядства, малоросійства, хуторянства. Кажу про ці речі з біллю і правдою, на яку маю честь як українець, як президент.